Сьогодні день пам'яті жертв Батуринської трагедії. 310 років тому московське військо повністю знищило тодішню гетьманську столицю. Так цар Петро І помстився Іванові Мазепі за дружбу зі шведським королем. Царські війська вирізали усіх містян, незалежно від віку і статі. Докладніше про трагічну сторінку української історії розкаже Катерина Сривкова. Нині Батурин – невеличке містечко із населенням близько 2,5 тисяч. Та 3 століття тому тут була квітуча гетьманська столиця. І нею Батурин залишався впродовж 53 років. Найдовше тут гетьманував Іван Мазепа, аж поки 310 років тому місто не потонуло у крові. Прострелені підліткові черепи, порубані жіночі голови. Ось це все жертви подій 708 року. Дуже багато кісток обпалених, як говорить літопис, коли вогонь обійшов від міста, скритий пострадали. У ході Північної війни Мазепа, який прагнув самостійності для України, вирішив укласти альянс із шведським королем Карлом XII. Він залишив укріплений Батурин і вирушив на зустріч із новим союзником. Про це дізнався Петро І і віддав наказ своїм військам йти добувати Батурин, у якому однодумці Мазепи засіли. Сюди підійшли більше 20 тисяч драгунів під командуванням Олександра Меншикова. Російські солдати вирізали усіх мешканців міста. Схиляється до думки в межах 10-14 тисяч чоловік. Із них козаків близько 5-7 тисяч і решта – це мирні жителі. В російській радянській історіографії була офіційна думка, що в Батурині загинуло не більше 3 тисяч чоловік, купка зрадників, які підтримали Івана Мазепу. Є версія української імміграції. Вони вважали, що більше 20 тисяч тут загинуло – козаків і оборонців. Докази масового вбивства невинних беззаперечні. Археологи знаходять такі поховання по всьому місту, не тільки на цвинтарях. Фрагмент дзвону, дитячі іграшки, свистунці, кухлик, фрагменти посуду, кахлів. І вони є прямим свідченням, що місто було повністю знищено. Дитячі іграшки – це ті речі, які робили самі дітки руками, тобто майбутні гончарі. І вони не встигли ними дограти, адже їх було вбито. Цю іконку знайшли у могилі жінки із розколотим черепом. Зображення настільки обгоріло, що його ледь можна розібрати. Саме ця знахідка стала символом Батуринської трагедії. Цю ікону взяли за прототип зображення на пам'ятному хресті. Насправді ми пам'ятаємо про Батурин щодня, ми тут живемо. У самому Батурині пам'ять жертв трагедії традиційно вшановують 13 листопада за календарем 1708 року. Катерина Сривкова, Андрій Ярковой. Новини телеканал «Інтер».